Він тричі штурмував ТЦК, аби піти на фронт. Перший раз – істерика, як кажуть. Спочатку, ви знаєте, я сперечалася з ним, а потім ні. Я зрозуміла його, що він вирішив це, треба зробити все. Це історія військовослужбовця Івана з Харкова. Бояться всі. Тільки є тоді люди, ну, більше свого страху, а ті, які просто тікають. Нужно, тому що якщо робити так, як роблять множество, то тоді хто? Після того, як нарешті опинився у війську, Іван потрапив на Бахмутський напрямок. Саме там, під Кліщівкою, чоловіка і застав зненацька ворожий дрон. Скинутий боєприпас понівечив руку та ногу бійця. Жужжання, я не розумію, звідки. І бабах. Минута, яка була, яка ж минута? Секунда. Секунду, ти в польоті, розумієш, може кричати 300. Врятувати вдалося лише руку чоловіка, та попри серйозні поранення, Іван не падає духом і навіть кепкує. Ну, чого ти будеш бігати, що тренуюсь? Я не бачив, довго не бачив вже таких хлопців, які мають такий запал, енергію і готові зараз стрибнути із ліжка і побігти на фронт. Та ще зарано, говорять медики. На Івана чекає ще одна операція. А поки він до неї готується, чоловіка відвідує родина, дружина та діти. Малих у захисника аж четверо. Приїхала до сина й мати, аж з Ірландії. Строго-настрого собі приказувала не ревіти ні в якому разі. А страшно, больно. Ну як це бачить свою дитину, колись п'яточки ти ці маленькі цілував, а тепер отаке. Ну, головне, що живий. Це найголовніше. Після операції захисник відправиться на реабілітацію. Лікарі радять Івану замість фронту обрати дім. Та чоловік непохитний, вже збирається вставати на протез та повертатися на поле бою. Ти, як би, вроді, із сім'єю має бути, це правильно, я думаю. І в армії зараз, в даний момент, має бути, тому що не вистачає пацану, не вистачає людей катастрофічно. Аймін Арнаут, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».